Я хочу вам розказати, що не обов'язково її підстригати. Я вам зараз покажу лаванду, яку я стригла восени. Ось вона, бачите? Ось вона, так якби вам гарно показати. Зараз покажу. Вона насправді дуже гарна. Вона сформувала такі гарні кущики. І я думаю, що її я стригти вже не буду. Дивіться, хто каже, там, отам брати її стригти, подивіться. Вона дуже гарна, красива, і вона так іде всім рядом, якщо вам видно. Але є в мене лаванда, яку я посадила лише в цьому році. Ось вона, бачите? От її, вона 2 дні побула в землі, вона трошки призвичаїлася. Я, до речі, питають мене, краще садити восени чи навесні? Навесні. Це я вам точно кажу. Чому? Пояснюю. Ну, тому що вона краще приживається. Можливо, тому що вона не зразу не має того стресу холоду, який восени зразу на неї зима навалюється. І вона насправді дуже тоді комфортно себе почуває. От зараз подивитися, як її буду стригти. Я її не буду стригти, як кажуть, під нуля. Воно не потрібне. Зараз подивитися акуратненько, як я буду стригти зараз. Ну, хвилиночку, зараз якщо... Так, як мене вийде, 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 хоч уже попало. Ось подивіться, як би мені так поставити. Отак, о, так буде хорошо видно. І вам. Дуже успішний і в дуже людному місці. У мене лаванда не десь під забором, а біля храму нашого. І ви знаєте, що всі люди можуть підтвердити, що вона тут у нас квітне просто чудово, просто прекрасно. Ось так ми її просто беремо. Там, де вона восени квітла, ми її пересадили. Ви її отак стрижете акуратненько, рівненько. Спилюйте. Це тільки для тої, яку ми щойно пересадили. Ще раз кажу, позавчора, чи там пару днів назад, ну не більше, не тиждень, вона постояла, вона звиклася з землею, стрес у неї пройшов, якби переселення відбулося, вона переселилася. І ось подивіться, як вона виглядає, цей кущ. Абсолютно красиво і нічого не треба більше. Ну, насправді, ось так. Всім дуже дякую. І про живці, зразу, хто просив, от берете, ось тут, бачите, ось вони, це вже живці, ось, берете гілочки, на скосячок, як троянду у букет, всовуєте, і все.